13:30 на годиннику в ефірі ЮА «Житомир». Випуск новин. В студії Ольга Топольницька. Черга на отримання або підтвердження субсидій утворилася у приміщенні Корольовської районної ради Житомира. Чому, розповідає начальниця управління соціального захисту населення Корольовської районної ради міста Наталя Живанюк. Це такі брехуни виходять. Ми завершуємо перерахунки субсидій з травня місяця, тобто ті люди, які зверталися, які декларували свої зміни або склад сім'ї новий, перерахунки вже проведені. Тепер ми викликаємо людей, які не звертались, нічого не повідомляли, які справи особові потребують якихось уточнень, тому ми викликаємо людей, і так трішечки сьогодні наплив. Телефонуємо і запрошуємо для внесення уточнень в особові справи для подальшого нарахування субсидій вже з опалювального сезону. У зв'язку з новими змінами в законодавстві щодо призначення субсидій, багато домогосподарств втратили своє право на субсидії. Деякі домогосподарства не звертались, не приходили, і щоб їм або надати відмову, або призначити субсидію, необхідно по-новому написати декларацію. Тобто певні уточнення щодо сімейного стану, майнового стану. І тому ми зараз проводимо таку роботу, викликаємо людей, щоб внести ці уточнення і бути готовими вже до опалювального сезону. Детальніше в наступних випусках новин. Наші кореспонденти виїхали в село Смолівка Коростишівського району, де 9 вересня знайшли тіла двох людей – 63-річного чоловіка та його 37-річної співмешканки. За попередніми даними поліції, між громадянським подружжям постійно виникали сварки. Тіла знайшли в цьому будинку зранку. Судово-медичним експертом було оглянуто тіло та виявлено колоті різані рани шиї спереду і ззаді, а також колоті різані рани проникаючої голови. В сусідній кімнаті вказаної літньої кухні було виявлено тіло її співмешканця 55-го року народження, який безпосередньо закінчив життя самогубством через повішення. У слідства є декілька версій. Є версія взагалі умисне вбивство на ґрунті ревнощів, після чого було особою покінчено життя самогубством. Одна особа також залишила на місці події в літній кухні записку, в якій були слова характеру вибачення перед рідними. По даній записці також слідчим призначено почерковознавчу експертизу, щоб спростувати або підтвердити факт, що дана записка написана безпосередньо ним. Міські депутати дозволили приватизацію комунального приміщення по вулиці Малій Бердичівській, 4. Нагадаємо, що єдиним учасником аукціону з продажу приміщення, де колись знаходився в ЖРЕП номер 3, а потім комунальне підприємство ОМОН, стала житомирянка Олена Медведюк. Площа приміщення – 251 квадратний метр. Ціна, запропонована пані Оленою – 3 мільйони. Перший покупець участвував в прозорих торгах на системі «Прозоро». Те, що він заявився один, це абсолютно не суперечить закону. Але перед тим 6 учасників ходило і дивилося це приміщення. Але заявився він один, і нічого тут такого немає, поганого і порушення закону. Тому, згідно статті 8, аукціон, як такий, визнається, що не відбувся, але торги відбулися. І ми маємо право продати йому одному учаснику. Чому? Чому ми мали таке бажання, саме депутати, і бачення міського голови, чому ми звернулися до сесії? Тому що згідно закону, якщо ми підемо на наступний аукціон, то стартова ціна буде мінус 50%, а враховуючи ПДВ – це 1 200 000. А сьогодні покупець готовий купити за 3 мільйона 18 тисяч гривень. А це бюджетні кошти. Нам потрібно виплачувати заробітні плати, медики, вчителі. Ми всі знаємо, що в цьому є проблема. Тому ми зараз знаходимо абсолютно всі ресурси для того, щоб наповнювати бюджет. Я спостерігаю певну тенденцію.
тенденцію, коли у нас все-таки орендні приміщення отримують вже наперед визначені люди. І наразі це питання було достатньо швидко винесене на сесію, не обговорене на комісіях і недостатньо вивчене. У зв'язку з тим, сумніваючись в правильності, логічності, попри те, що чиновники наполягали на тому, що все логічно і законодавчо, але ми знаєте, що у нас такі закони, що можна повернути в будь-який бік і все робиться так, як то цікаво, то, відповідно, я зважила на те, що перед своїми виборцями, перед своєю совістю, я б не хотіла брати участь в ніяких схемах, навіть якщо це мені здається, що щось непрозоро, я можу утримати, я собі можу дозволити утриматись чи бути проти. В даному випадку я була проти, тому що я почула колег, які є фахівцями, більш досвідченими чи в цій галузі, чи в суміжних, і вони також мали подібні сумніви. Коли депутати не мають консенсусу, це голови фракцій, то це виникає запитання. А на вашу думку, ціна адекватна? Ціна адекватна. Ну, хотілося б більше, звичайно, але загалом ціна адекватна, але просто давайте не створювати прецедентів, що можна поза правилами, давайте робити в рамках правил. Детальніше про цю подію дивіться у наступних випусках новин. Далі інформація від синоптиків. Сьогодні у Житомирі та області переважатиме хмарна погода. Можливий невеликий короткочасний дощ. Вітер північний – 2-3 метри за секунду. Температура повітря в день становитиме 18-21 градус тепла. На цьому поки що все. Наступний випуск новин дивіться о 17-й годині. Також слухайте наші новини на радіо «Житомирська хвиля» о 17.10 та 17.50. Оперативні новини можете побачити на офіційній сторінці у Фейсбук і сайті телеканалу. Каналу.